друзі, усім привіт. Радий вітати вас на своєму каналі. Подивіться, яка у нас сьогодні погода. Подивіться. Тепло, сніжно, гарно. Подивіться, дерева всі. Подивіться. Годівничко вон трішки замило. Подивіться, як гарно. Давно такої краси не було. Да, Лялю? Так. Друзі, от у нас потепліло сьогодні. Я в них тут на вигулі поприбирав. Підстелив от суху тирсу. Посипав попелом. Трішки пудрі від бліг. Туди сипнув я, так я іноді роблю. До речі, мене запитувала одна глядачка, чи можна так пудру від бліг сипати. От на підлогу, щоб вони порпались, можна. На ній навіть написано, що от можна таке робити. От, але сьогодні не про це. От до мене підійшов мій красень. Учора один мій глядач задав мені питання під одним із відео. От він побачив, що мій півень часто отак от хитає головою. От він запитав, від чого це? Я сказав, що не знаю, тому що, ну, 100% звичайно я не знаю. Але в мене є припущення, все ж таки в мене є досвід от в триманні курей. Ну, і звичайно, я ще подивився інформацію. І от що на цей рахунок я вам можу розповісти. От я їм дав кукурудзи. Отак в качанах, до речі, також можна кидати, щоб вони не нудьгували, чим займалися, прямо щоб з качанів видовбували цю кукурудзу. Отже, про півня. Чесно кажучи, я не звертав уваги на це. Тобто я бачив, що він, звичайно, крутить головою, він крутить нею постійно. От, скажімо так, як він виріс, так, Петько, чому ти став до нас хвостом? От, і я бачив, що час від часу він крутить головою. Всі мої півні, які в мене коли-небудь були, так робили. Можливо, цей півень трішки більше це робить. Ану, Петько, на камеру покажеш, як? І в кінці потім я зроблю припущення саме щодо свого півня. Отже, друзі, півні та й кури крутять головою по декільком причинам. По-перше, це можуть бути респіраторні захворювання. Тобто різні риніти, трахеїти і тому подібне. От вони можуть бути як інфекційного характеру, так і неінфекційного. Тобто таким способом вони звільняють свої ніздрі від слизу. Також, якщо це кон'юнктивіт, очі таким чином вони намагаються звільнити. Як бачите, у мого півня очі чисті. Так, Петю, ану інше око покажи. Ану. Так, очі чисті. Ну, на рахунок ніздрів. Звичайно, це може бути, тому що зараз зима. От, все ж таки, у мене кури утримуються в таких звичайних умовах. Тут на вигулі мінус. Тобто, зрозуміло, що все-таки виділення із ніздрів може бути. От, також можуть бути інфекційні хвороби. Ну, перше, що спадає на думку, це хвороба Ньюкасла. Але там трішки інші признаки. Тобто зараз він просто наче трясе, а там буває таке, що шия вивертається там назад, чи якось, ну, коротше кажучи, видно, що що щось не так. Я повторюся, отак от він той головою хитає, я ніколи навіть, ну, не думав, що це щось не так. Тому що я вже багато разів розповідав, я тримаю курей давно, я, можна сказати, виріс біля курей, тому усі півні таке роблять. Навіть деякі курочки, от хто тримає курей, можливо, ви навіть не звертали увагу. Зверніть, півень крутить так головою. Далі. Також може півень крутити головою і кури. Ну, друзі, я буду розповідати про півня, але майте на увазі, що курей це стосується також. Коли у них є блохи, вибачте, кліщі,
пухопероїди, тобто ектопаразити, зрозуміло. От таким чином вони їх намагаються, ну, також з очей, з вух стряхнути. От, ну, це зрозуміло. Я не дарма вам сказав, що я от посипав попіл і пудру від бліх, тому що я за цим слідкую. От ви бачили, деякі мої кури ще не облиняли, я періодично їх ловлю, передивляюся. От також обробляв їх безпосередньо цією пудрою і отак от сиплю на підлогу. Тому, ну, 100% цього виключити не можна, але все ж таки я вважаю, що, ну, у моїх курей цього немає. От також, до речі, відхилюсь від теми, можна кормову сірку отак от сипати, також в отакі тріпала, як ще на них кажуть. От. Також, друзі, півень може так крутити головою із-за травми очей, також травми голови. Тобто, ну, зрозуміло, якщо на голову йому щось впало, тобто от такі от розлади. Але, знову ж таки, ну, хто тримає курей, ви вже самі знаєте, що коли щось не так. От, тобто, і в мене от уже таке око намотане, як то кажуть, я вже бачу, тим більше в мене всього-навсього 20 курей, хто що, кому, хто себе поводить не так. От, тому, скажімо так, це такі крутіння головою не характерні для курей. От, також так півень може робити, коли загазоване приміщення, тобто забагато аміаку, коли ви не провітрюєте, погано прибираєте, от, коли в приміщенні брудно, волого. Також от півень може так робити, ще й при цьому так важко дихати. Також закупорка зобу може бути причиною, що півень та й кури так от хитають головою. Тобто, ну, скажімо так, будь-який дискомфорт. От, далі ще може бути таке, що півень особливо крутить головою, коли він нервує. От, все ж таки я знімаю їх, ну, коли я безпосередньо біля них, хоча півня виростив я з добового курчата, він мене знає, але все ж таки, ну, може таке бути, що півень просто нервує. Також може бути таке, що він показує, що він тут головний. От якось, якщо їх декілька, або от, не знаю, з курми він таким чином ще спілкується. Ну, така інформація, друзі, це не я її видумав. Також ще я побачив таку інформацію, що він може так хитати головою, коли нехватка вітаміну Е або селену. Ну, от тут всі оці нервові, скажімо так, захворювання, от можуть бути причиною. Значить, що стосується особисто мого півня, як я вже сказав, по-перше, може бути якийсь риніт, тому що зима. По-друге, я підстеляю ось тирсу, подивіться, вона дрібна, тобто, ну, можна сказати, що це така як пиль. От, до того ж, звичайно, попіл. Я дерть завжди зволожую, але якщо ви даєте дерть, от все рівно там залишається якась мука, дрібні частинки. Тобто все це може забивати їм ніздрі, очі, і таким чином вони це себе, ну, струшують, тобто намагають просто очистити ніздрі і очі, тому, ну, от якось так. Тобто може бути, що мій півень робить це, але от я ж давно за ним спостерігаю, і от зараз він до мене близько підійшов, може бути таке, що просто-напросто гребінь, ну, так от, чи нависає, чи закриває ніздрі, і от він йому нібито заважає. Тому він і трясе, тому що, ну, гребінь, звичайно, нікуди не дінеться. От. От я зараз... Ось бачите, ніздрі у нього майже закриті гребенем. Ану, Петько, ану. Тобто, бачите, от їх майже не видно. Там з іншого боку, ану, Петю. Ну, тобто ви зрозуміли, що от гребінь, він же, ну, дехто може сказати, там, поки він був там курчам чи таким якби підлітком, він цього не робив, тому що гребінь тоді ще не був таким.
От, як бачите, всі втекли кури. Як бачите, от у мого півня отак. От, тому я думаю, із-за цього він і досить часто головою цією крутить. Просто він намагається, наче, ну, можливо, він відчуває, що щось заважає йому. Але так як це гребінь, то, звичайно, от, позбутися, ну, його він не може. Також можуть крутити головою півень і кури із-за холоду. От. Ну, от бачите, отут навіть з цього боку і не видно, де в нього ніздря. От я думаю, що мій півень крутить головою саме із-за цього. От бачите, тобто йому заважає гребінь. Плюс, можливо, трішки якась простуда і, звичайно, всі оці тирси. От. Але він крутив головою, чесно кажучи, і влітку, і восени. Тобто ось так. Напишіть, до речі, друзі, в коментарях, чи ви спостерігали за своїми курми, а особливо за півнями, чи вони так крутять головою. Можливо, ви знаєте якусь іншу інформацію на цей рахунок. От. Ну, от бачите, він виглядає здоровим. Тобто, звичайно, знаєте, як кажуть, всередину до нього не заглянеш, але от він виглядає здоровим. От. Так, він ще у курки вискубує пір'я. Петько, не роби цього. Уже ж даю вам все. Повинно всього вистачати. Зараз заробиш. От бачите, якби були якісь інфекційні захворювання, кури б також так робили. Вони інколи роблять так, рідко. Ну, от дивіться, бачите, курка коло нього сидить, жодного разу так не зробила. Але знову ж таки, вони можуть стряхувати слиз, або звільняти ніздрі очі від пилу, від тирси, від дрібної дерті. Ну, от півень... Ну, от, принаймні, що стосується мого півня, я вважаю так, що йому просто-напросто заважає от гребінь. Бачите, він так починається, він нависає на ніздрі, з цієї сторони ще нічого, а з іншої майже не видно. От такий красунчик. Ну, звичайно, можливо, я помиляюся, але... До речі, хочу ще сказати вам, друзі, ми інколи занадто до них придивляємося, занадто переживаємо. Я розумію вас, я такий самий. От десь щось не так, вже не так дихнула, не так глянула вже. Ну, але частіше за всього буває, що просто ми собі щось придумаємо. Тому не переживайте. Звичайно, якщо він якось, знову повторюсь, крутить, там закидує голову назад, не орієнтується в просторі, то, звичайно, що це проблема. Це якесь захворювання. А коли отак от, дивіться, який красен сидить. Пір'я блищить, його дружини сидять навколо. Що ще потрібно? Да, Петюнь? Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!